У вищій духовній семінарії в Брюховичах тривають великопісні реколекції для священиків Львівської архідіецезії, які розпочалися 5 лютого. Щодня відбувається богослужіння і духовні науки, які провадить отець Єжи Малєвський. Христосовець з Польщі тривалий час служив у Кам'янець-Подільській дієцезії і добре обізнаний з ситуацією в Україні. Зокрема, духовно опікувався осередками молодіжного католицького руху «Рух чистих сердець» і причетний до видання журналу «Мілуйчище», який почав розповсюджуватись також в Україні під назвою «Любіть один одного». Слава Ісусу Христу! Маю честь і радість оголосити реколекції тут, власне, в дієцезії львівській для священників. І тішуся, що як Христосовець, орден, який є в Україні, але немає його в дієцезії тут, є запрошеним, би тут власне допомагати, би спільно молитися. Перед нами такий особливий рік, рік отця Пія, святого отця Пія, бо 100 років від цього, як він отримав стигмати, а 50 років від його смерті. 50 років жив зі стигматами, був тим великим свідком, був священником особливим. Кажемо, як перше 1000 років християнства закриває отець святий Франциско, так друге 1000 років християнства закриває святий отець Піо. І некотрі додають його, можна сказати, близький друг, приятель, святий Йоанн Павло ІІ. Тих двох особливих священників якби ведуть нас в реколекції, вони нас заохоплюють до тего святого життя, бо через святість Бог бачимо, може так багато зробити. Так багато Господь зробив через святого отця Піо, длатого він є для нас особливим дороговсказом в тим року, особливо для священників. Дякуємо Богу за дар прекрасного святого, хочемо з ним іти, власне, дорогою святості.